презентували у більшості польських галерей. Це 11 джазових концертних фотографій. Усі вони були відзняті на фестивалі Lotus Jazz Festival. Те, що найцікавіше, усі вони роздруковані на скляних панелях. Також Вінниця – єдине місто в Україні, де презентували ці творіння. Їх автор – польський фотограф та художник Янош Ружанський. Він уже 5 років фотографує джазові фестивалі. На світлинах поляка збережена атмосфера виступів одних з найшановніших музикантів. Висота презентованих фотографій – 2 метри. Взагалі в Польщі так вважається, що це одна з ліпших шкіл плакату в світі. Тільки в Вінниці буде показувана. Тому що вже через 3 тижні вона буде в іншому місті в Польщі показувана. Вінницю називають джазовою столицею України. Щороку у вересні місто відвідували зірки джазу. Цьогоріч мали провести 19-й тематичний фестиваль. Проте вирішили перенести святкування на більш спокійний час. Наразі поляки порадували вінничан крихтою джазового настрою. Чисто з фотографічної точки зору, це професійна робота, професійна, безумовно. Загалом це виглядає на європейському рівні. Звісно ж, вражає стиль подачі зображень. Таке виконання не те, щоб для України, але й для Польщі унікальне та незвичне. Я думаю, що для багатьох інших міст, навіть для Києва, це дуже високий рівень, тому що тут не просто представлена джазова фотографія, вона представлена, скажімо так, в новій технології. Останнє слово – експонування. Це не менш важливо, ніж самі фотографії. Виставка розміщена у холі Вінницької міської ради та діятиме до 9 жовтня. Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».